Похмура погода зовсім не заважає учасникам зональної командної першості країни з веслування на байдарках і каное. Кожен з цих спортсменів мріє вписати своє ім'я в історію веслування. Живим прикладом того, що це цілком реально, є Артем Четвертак. Хлопець став першим представником Запорізької області, який виграв медаль європейського рівня з веслування на байдарках і каное. Было, конечно, очень приятно завоевать такое место, но вообще думали, что не получится, потому что я первый год пою 23 только. Никто не надеялся, что я так хорошо проеду. Бронзу взял, я очень доволен своим результатом на этих соревнованиях. На мир буду тренироваться и буду показывать лучший результат. Хочется уже золото взять. А поки Артем Четвертак завойовує ім'я у Європі та світі, місцева молодь продовжує тренуватися та відточувати навички. Чудовою нагодою перевірити сили стала зональна командна першість України серед вихованців спортивних шкіл. Більш ніж 200 учасників зі східного регіону України змагалися в одиночних та парних заїздах на байдарках і каное. Кращі отримували перепустки на фінал зон, що відбудеться за кілька тижнів у Дніпрі. На змаганнях спортсмени проходять відбір, попадають всі чемпіони та призери змагань та три команди, які зайняли в загальному заліку перші три місця. На змаганнях виступають наші запорізькі спортсмени, які входять в склад збірної України. Наш вихованець Нікіта Теса, він три тижні тому потрапив до складу збірної команди України. Змагання, які проходили в місті Ковель, чемпіонат України, там відбиралися спортсмени до збірної. Молоді Микита Теса та Максим Гандзюк є беззаперечними лідерами нашої області серед веслувальників. Вкотре хлопці це довели на відкритій першості країни у Ковелі. Був чемпіонат України, відкритий серед юношей. И мы там были в двойке с ним на 1000 метров вторые, в одиночке на 3000 метров я был первый, и в четверке на 500 мы тоже были первыми. Слід відзначити, що у двійці Максим Гандзюк та Микита Теса виступають доволі недавно. Тренируємося ми вже давно, а в двойку сіли тільки в початку цього року весною, і з цього моменту ми тренувалися. Ну так і ми, ну хорошо, ми, у нас йде двойка, і все, що у нас виходить. У підсумку дует Микити Теси та Максима Гандзюка здобув перемогу на дистанції 500 метрів. Тепер переможці та призери готуватимуться до фінальної частини змагань, що відбудеться у Дніпрі. Микола Замерело, Олександр Булгаков, ТВ5.